Удосконалення програми житлових субсидій, яке відбулося у жовтні 2014 року, включало у себе зміни у механізмі нарахування субсидій та у підходах щодо їхнього призначення. За словами начальника міського управління праці та соціального захисту населення Олега Павліківського, за цей період уже понад 5 тисячам людей призначено субсидії. З початку року бердичівляни продовжують звертатися в управління з відповідними проханнями. Чи не кожна родина прагне оформити житлову субсидію, мотивуючи це тим, що вона мало забезпечена. Втім, пояснює Олег Павліківський, кожен окремий випадок розглядається індивідуально. Малозабезпечена сім'я – це доход сім'ї, якщо не перевищує розмір прожиткового мінімуму члена сім'ї відповідного віку. Тобто є прожитковий мінімум встановлений державою, і він в залежності від віку людини, тобто на дітей один розмір, на дорослих інший розмір, він визначається. Якщо сукупний доход сім'ї за попередні 6 місяців не перевищує цього розміру, тоді сім'я вважається малозабезпеченою. І вона має право на отримання також соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, ну і в тому числі вже має право на цю компенсацію. Хотів би ще звернути увагу, що також діє на сьогоднішній день постанова, яка передбачає компенсацію малозабезпеченим сім'ям додаткових витрат на оплату комунальних послуг у зв'язку з підвищенням тарифів. Коротко, щоб це об'яснити так, що малозабезпечена сім'я, яка, якщо відбулось підвищення вартості послуг, має право отримувати різницю. Тобто, що вона отримувала до підвищення, сплачувала за комунальні послуги до підвищення тарифу і після, якщо підвищилась тарифи, вона після. Тобто, вона цю різницю ми будемо компенсувати, якщо є сім'я малозабезпечена. Аби оформити компенсацію додаткових витрат на оплату комунальних послуг у зв'язку з підвищенням цін і тарифів, необхідно звернутися у перший кабінет управління з 8 до 17 години, написати заяву у вільній формі, надати фахівцеві довідку про склад сім'ї, про доходи її членів та згоду на обробку персональних даних. На сьогодні, відповідно до порядку призначення житлових субсидій, запроваджено нові соціальні норми житла. На одну особу з 21 метра квадратного їх зменшено до майже 14, але на сім'ю збільшено з 10,5 до майже 36 метрів квадратних. До того ж, раніше субсидію призначали тільки власникові житла. Наразі ж її вправі отримати той, на кого відкритий особовий рахунок. Основні відмінності – це те, що становить, раніше було встановлено межа для нарахування субсидій для пенсіонерів 10%, а для працюючих 15%. З 1 жовтня минулого року цей змінено підхід, змінено і призначено субсидії на залежності від доходу кожної сім'ї. Тобто розраховується індивідуально для кожної сім'ї в залежності від його доходів. Зі слів працівників управління, інколи доводиться оформляти субсидії і вдома у людей. Такі випадки не поодинокі, однак ті, хто не може фізично приїхати в управління, не позбавляються права на субсидію. Працюють фахівці із переселенцями зі Сходу. Продовжено термін реєстрації до 1 лютого 2015 року для людей, які тимчасово вимушено переселилися з інших областей. От ми видаємо довідку відповідно встановленого зразка про переселенців, і цей довідку вона якби офіційно, вони мають право звертатися як за призначенням пенсій, так і інших видів допомог. Роботу на початку року управління розпочало із вивчення та ознайомлення із змінами у законодавстві, яке стосується соціальних виплат. Те, що стосуватиметься це чи не кожної родини, кажуть, зрозуміло уже сьогодні. Кого і як, обіцяють згодом розповісти. На даний час нам ще ніяких роз'яснень ми не отримували. От ми знайшли на сайті Верховної Ради, з'явилися ці закони 6-го. Січня. І ми ці закони роздрукували, зараз юрист наш управління вивчає ці законодавчі зміни, щоб ми мали змогу вже працювати.